цель этого? Честно вам сказать, я даже не скажу, что, что як. Ситуации меняются с хвилини на хвилину. То есть зараз тихо, чуєте, там десь здалеку. А може помінятися сразу вони так, що спокійно прилітає і сюди, і перелітає, і по сторонах б'ють. Ж лінія фронту йде. What is this? Град. Град. Не взорвавшийся град. Конечно, будем. Кто еще будет кофе пить? Там? Дед Дзяман говорит, давай я куплю вот эту. Дед говорит, блин, это там сейчас оно мокрое все. Я туда листву. This is now... Big bomb, so small. Breakfast. You had breakfast here. When we see the news? When the news? This. You want job very fast? Діти, діти. Ваші діти? Ні. Це... Є і наші діти були. От у нас тут є боєць. Ось ця дочка йому писала на день вишиванки. Ось це. Карта України моя. Твоя дочка малювала? Де? Вот это? Да. Оце його дочка малювала.